Поділитися досвідом і спланувати майбутнє зібралися керівники районів, міст, територіальних громад, очільники медичних і освітніх закладів, представники бізнесу. На початку засідання презентували фільм про Кіровоградщину. Область входить у п'ятірку регіонів із вирощування соняшника, є другою з виробництва соняшникової олії, має лідерські позиції у галузі сільськогосподарського машинобудування, потужний культурний і освітній потенціали. Нині у регіоні активно ремонтують дороги, купують шкільні автобуси та інвестують у медицину. Кіровоградщина першою в Україні збудувала амбулаторію нового зразка. Таких в області зведуть 18. Реформи, започатковані урядом і президентом, область активно впроваджує, зазначив очільник Сергій Кузьменко. Основне завдання влади на місцях – донести до людей суть реформ і чути їхню думку. Держава у цьому напрямку діє послідовно. Аби мати уявлення, яким шляхом розвиватися далі, керівництво країни цікавиться у людей та збирає їхні побажання. Відтак, кожна територія має запропонувати стратегічні плани свого розвитку на наступні 3 роки. Кожна територія, кожне село і селище нашої області повинні мати план розвитку і повинно розуміти, що вони хочуть зробити найближчого часу, як в соціальному плані, інфраструктурному плані, так і в плані економічного розвитку свого регіону. Одна з найбільш успішних реформ, які нині реалізуються на Кіровоградщині – процес децентралізації. Створені 20 громад, усі вони спроможні. Їхні керівники вже оцінили ефективність і позитивний вплив змін. Території мають більше коштів, а громада – більше можливостей реалізовувати свої проекти. В числі перших в області сформувалася новоукраїнська громада. Нині вона є однією з найпотужніших і найактивніших. Бюджет громади зріс у 4 рази. Ми все-таки отримали більше можливостей, ніж при старій системі управління, розвивати свої території. Сьогодні є певна свобода дій, є свобода вибору. І ті, хто хочуть працювати, ті, хто креативно, творчо, нестандартно підходить до вирішення питань, ті, хто питає громаду, а що вона хоче, ті, як правило, навіть такі самі болючі проблеми можуть вирішити в себе на території. У Голованівському районі децентралізація дала можливість піднімати ті галузі, які довгий час занепадали. Зокрема, освітню. Там уперше за 30 років з нуля будують дитячий садок. Відкриють його через 2 роки. Збалансували гарно, нормально бюджет. Сьогодні ми маємо гарні фінансові кошти. Сьогодні ми розвиваємо дуже добре і потужну медицину. Сьогодні ми дуже добре розвиваємо освітню галузь. Сьогодні у нас іде гарна робота по розвитку інфраструктури нашого району. Керівники території області отримали завдання налагодити більш ефективний зворотній зв'язок із жителями сіл, селищ та міст і продовжувати втілювати розпочаті реформи. Олена Сідорова, телевізійні новини, CBN.